під час безперервного дощу. Скотилося тако 500-600 метрів згори. Попри мого будинку, там поламало в мене, зараз вам буду показувати. О, прекрасно. Покотилося сюди, бачите, куди на вулицю. Тут і тут на асфальт. Потім, ну як він тут зупинив, позвонила МЧС, прийшли через півгодини і сунули його туди, на край. І по сьогоднішній день. З повторним приїздом на місце події пані Ганну ми не застали, а донька від коментарів на камеру відмовилась. Казати нічого, ми вже й не сподіваємось, пояснює вона. Після декількох звернень до сільського голови села Нижній Бистрий з проханням прибрати камінь, він так і залишається на своєму місці. Нанесені в зв'язку з надзвичайною ситуацією. Ага, визнали це акт. Тобто, це приїхала комісія якась до вас? Була комісія сільської ради. Результату ж в підсумку ніякого. Було вирішено їхати до сільського голови. Пообіцяти вирішити проблему він зміг, а виконати роботу так і не спромігся. Тут без коментарів, все. Ну, місяць тому звертали щодо проблеми каменю. Хлопці, без коментарів. Сільський голова відмовився від коментарів, ссилаючись на дорожні служби. Сільський голова не дав коментарі і окремо, ніби залишаючись осторонь ситуації. Навіть складений пані Ганною в сільській раді акт на нього не вплинув. Ось і виходить, що сільський голова ніби працює, але камені понині там.